Проти наступу на правосуддя вийшли мітингувати десятки тисяч жителів Гонконгу. Поліція застосувала сльозогінний газ та гумові кулі. У відповідь демонстранти закидали правоохоронців камінням та цеглою. Протести в Гонконзі тривають від минулого місяця. Люди вимагали від влади скасувати законопроект про екстрадицію правопорушників на материковий Китай. Адже там немає чесного правосуддя, вважають мітингарі. На вулиці вже вийшли до мільйона людей. Скандальне рішення, зрештою, відмінили. Тепер люди вимагають покарати поліцейських через надмірне застосування сили.